Merhaba. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben de remade'imi aldım da çıktım sahneye. Çok heyecanlıydım ama homeopatik remade'im zaten hazırdı. Onunla birlikte şu an buradayım. Sayesinde de heyecanım yok denecek kadar az. Доброго дня. Я в першу чергу хочу подякувати всім, хто доклав своїх зусиль з організацією цього чудового заходу. Я буду розповідати також про ефірні олії. У мене в руках є препарат, про які я хочу розповісти. Я дуже схвильована через те, що я перебуваю сьогодні серед вас. Türkiye'den geliyorum. Size sunumum sırasında öncelikle Türkiye'deki eczacılık uygulamaları ve ardından aromaterapiye nasıl girdim, neler yapıyoruz ve öncesi sonrası vaka sunumları yapacağım. Я приїхала з Туреччини і хочу розповісти взагалі про аптекерський бізнес, про фармацевтику в Туреччині, показати слайди і також розповісти про ароматерапію і власну аптеку. 1987 yılında Konya'da doğdum. Üniversiteyi Ankara Üniversitesi'nde bitirdim ve 10 yıldır serbest eczacılık yapıyorum. Я народилася в 1987 році в Коні, закінчила Анкарський університет і вже 10 років працюю фармацевтом. 10 yıllık süre boyunca hem mesleki gelişimim hem de kişisel gelişimim için birçok eğitim aldım. І протягом цих 10 років я відвідала величезну кількість освітніх семінарів, пов'язаних зі своєю професією, постійно підвищуючи свій професійний рівень. 2018 yılında Medipol Üniversitesi'nde aldığım aromaterapi eğitimim ile kendimi bulduğumu düşünüyorum. І в 2018 році я закінчила університет Медіполь, там я отримала освіту, пов'язану з ароматерапією, і вважаю, що таким чином я знайшла своє місце в житті. Türkiye'de mezun olan her eczacı birçok sektörde çalışabiliyor. Slide'da gördükleriniz bunların birkaçı. Я хочу сказати, що людина, яка закінчила факультет фармацевтики в Туреччині, має змогу працювати в різних сферах. Ви можете побачити деякі з них на слайдах. Bir eczacının kendi eczanesini açabilmesi için 2013 yılında çıkan bir yasaya göre bir yıl boyunca serbest bir eczanede veya hastane eczanesinde eczacılık yapmak zorunda. Для того, щоб фармацевт міг відкрити свою аптеку, в 2013 році вийшов відповідний закон, він має один рік після закінчення пропрацювати в аптеці або при лікарні, або в якійсь аптеці поза лікарнею. Ve Türkiye 3500 kişiye bir eczacı düşecek şekilde bir uygulama mevcuttur. В Туреччині на одну на 3500 хворих, вірніше людей, припадає одна аптека, тобто сформована таким чином. Her eczacı sadece bir eczane açabilir ve eczanesinde hiçbir ortaklık söz konusu olamaz. Eczane tek kişiye ait olmak zorunda. Один фармацевт, один аптекар може відкрити лише одну аптеку і не може бути ніяких партнерів або співпраці, тобто один фармацевт, одна аптека. Ve her eczanenin tabelası ekranda gördüğünüz gibi olmak zorunda. Mutlaka bu tabela standardına uymak zorundalar. Ви бачите вивіску на слайдах аптека, саме так вона має виглядати, тобто все це окреслено певними правилами і законами. Türkiye'de eczanede satılan ürünler eczanenin bulunduğu bölge ve eczanenin demografik yapısına göre çeşitlilik gösterir. Burada sizde yasal olarak satabileceğimiz ürünleri paylaştım. Продукція, яка продається в аптеках в Туреччині, вона варіюється від демографічної ситуації регіону, тобто від регіону. Ви можете побачити на слайдах, які продукти ми можемо легально продавати в аптеках. Size Türkiye'deki eczacılık karı ilaç dışı satılan ürünlerde serbest piyasa ekonomisi geçerlidir. Yani eczacı istediği karı üzerine ekleyerek satabilmektedir. Я хочу сказати, що вся продукція, яка продається в аптеках, окрім безпосередньо ліків, там діє закон ринкової економіки. Тобто аптекар може ставити ту маржу прибутку, яку вважає за потрібну. İlaçlardaki karlılığımız da yasal olarak sınırlandırılmıştır. Tabloda gördüğünüz 5 tane kademeden 5 farklı ilaç fiyat baremine göre karlılıklarımız tabloda gözükmektedir. Однак, що стосується безпосередньо ліків, то там наш прибуток обмежений, тобто ви бачите табличку, на якій 5, скажімо, пунктів, в межах яких аптекар, фармацевт може ставити прибуток на ліки. Ve Türkiye'de yerli ilaç üretimi çok ciddi olarak teşvik edilmektedir ve her geçen gün ilaçlarımızdaki yerli ilaç pazarı artmaktadır. Tabloda gördüğünüz gibi 2019 yılında %51
ulaşmıştır ve her geçen yılda bunun artması planlanmaktadır. Я хочу зазначити, що наша країна дуже підтримує місцеве виробництво ліків. З кожним днем кількість саме місцевих ліків в аптеках зростає. За даними 2019 року, це 51,4% місцевих ліків в нашій аптеці. Size biraz kendi eczanemden bahsetmek istiyorum. Ще хочу трошки розказати про свою аптеку. Eczanem bulunduğu bölgeye göre %80 reçeteli satış yapan bir bölgededir. Yani hastalar ilaçlarını sağlık güvencesiyle almaktadır. В моїй аптеці 80% ліків продається за рецептом, тобто хворі спочатку отримують рецепт в організації страхування здоров'я. Eczanem de aynı zamanda dermokozmetik danışmanlığı ve medikal malzeme danışmanlığı yapmaktayım. Hastanın ihtiyaçlarına göre doğru ürünü yönlendirmesini yapıyoruz. Окрім того, я є консультантом, тобто можу консультувати хворих в дермокосметології, а також деяких інших сферах. Ve aynı zamanda Türk Eczacılar Birliği'nin ortak yürüttüğü bir çalışmayla eczanem pilot eczanedir. Також моя аптека приймає участь в спільному проєкті аптек Туреччини. Yani astım hastalarının düzenli solunum fonksiyonlarının takibi, diyabet hastalarının hastanın yaşam kalitesini yükseltmek için neler yapabileceğimize dair oturup hastalarla birlikte çizdiğimiz protokoller, tansiyon hastalarının takibini yapmaktayım. Тобто ми працюємо з хворими на астму, на діабет, на високий тиск. Ми разом з ними вирішуємо, яким чином можемо поліпшити їх здоров'я, також відслідковуємо стан їх здоров'я. Ve aromaterapi uygulamaları diyorum. Biraz bu konuda size daha ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. І також особливо детально я хочу поговорити з вами про ароматерапію. Ароматерапіле бі меслекі чейтімде таныштым. Хюлія Кайхан сайесінде таныштым. Я познайомилася з ароматерапією на навчальному семінарі завдяки Хюлії Аккан. Zor bir dönemdi. Hamileydim. Hamileliğim sırasında sayısız eğitimine katıldım. Doğurdum, sağ olsun kendisi beni bebeğimle birlikte eğitimlere kabul etti. O yüzden zor ama bir o kadar da keyifli bir serüvendi benim için. Для мене це була така цікава і трошки складна історія, тому що на той момент я була вагітна і вже вагітною я відвідувала вже потім разом з Хюлі різні семінари навчальні і потім вже з сином на руках я також продовжувала навчатися. Aromaterapide bizim temel amacımız önce hastanın ruhuna, ondan sonra da bedenine dokunmak. Найголовнішою метою ароматерапії, на нашу думку, спочатку вилікувати, збалансувати душевний, моральний стан людини, а потім через це вже вплинути на його тіло. Bu slaytta sizinle aromaterapiyle ilgili neler yaptığımızı paylaştım. Slaytta gördükleriniz yaptıklarımızın onda biri ama en azından bir fikir sahibi olmanız için burada yazanlar size bir fikir verebilir. Я хочу продемонструвати на слайді, яким, скажімо, чином ми використовуємо ароматерапію. Звісно, це не всі можливості, а лише, можливо, одна десята частина. Однак, все ж таки, хотілося б вам її продемонструвати. Aromaterapi multidisipliner ve %100 doğal bir tedavi yöntemidir. Biz vakalarımızda hekim, ebe, diyetisyen, psikoloji ve en önemlisi hasta ile işbirliği içerisinde çalışmaktayız. Ароматерапія – це така мультидисциплінарна сфера і на 100% натуральна. Ми працюємо в командах, скажімо, акушер, дієтолог, психолог, а також сам хворий. Sizinle şimdi bir vaka sunumları yapmak istiyorum. Arşivimde çok fazla sayısız vaka mevcut ama bir en çarpıcı olanları ve tabii ki hasta izni olanlarını sizinle paylaşacağım şimdi. Я хочу поділитися з вами деякими випадками одужання, які були в моїй практиці. Звісно, це не все, лише маленька частина. Однак я обрала, можливо, найбільш вражаючі. Пелат. Türkiye'de bunun sadece steroid enjeksiyonlarıyla tedavi ediliyor. Biz bu hastalarda bizim önceliğimiz stres koklama ile hastanın duygu durumunu kontrol altına almaktır. Якщо говорити про падіння волос, про алопецію, то в основному в Туреччині воно лікується лише стероїд. Уколи, стероїди. Однак ми спочатку ароматерапіємо, скажімо, збалансовуємо його моральний, душевний стан, тому що дуже часто це через стреси відбувається. Stres koklama yaptığımız hastaların birçoğunda saç çıkışı zaten gözleniyor ama süreci hızlandırmak adına da
kişiye özel hazırladığımız aromaterapi yağ karışımlarıyla daha sağlıklı saçların çıkmasını destekliyoruz. Потрібно сказати, що дуже часто волосся починає відростати вже після того, як хворі просто нюхають аромамасла. Однак для того, щоб прискорити ріст волос, ми готуємо спеціальні суміші, які наносимо їх на волосся. HPV bence bu sonuç mucize denilebilecek sonuçlardan bir tanesi. Ve biz bu vakada sadece 3 ay boyunca kıymetli 2 tane yağımızı kullandık. Зараз ще хочу вам показати один приклад. Це папіломавірус. Можна сказати, що це таке дивовижне зцілення, тому що ми використовували 2 масла і за 3 місяці ми вилікували цю проблему. Діабетик аяк, ятак яралари. Bizim en çok zorlandığımız ama sonucunda bizi o kadar çok mutlu ettiği vakalardan bir tanesi. Ще один випадок – це діабетична стопа, діабет. Нам було дуже складно вирішити цю проблему, однак врешті-решт ми все ж таки досягли позитивного результату. Tırnak batmaları, tırnak mantarları, sürecin, sancılı süreci çok kısa sürede iyileştirdiğimiz ve sonuca çok hızlı ulaştığımız vakalardandır. Також випадок, коли вростали нігті, також був грибок. Потрібно сказати, що ми дуже швидко досягли результату. Ve psoriasis, bu vaka benim 6 ay uğraştığım ve hastalarımın içerisinde sonucunu beni en çok mutlu eden hastalardan biridir. Псоріаз, випадок з псоріазом. Я намагалася вилікувати цього хворого протягом 6 місяців, однак потрібно сказати, що ми досягли позитивних результатів, я була дуже щаслива через це. 19 yaşında bir genç kız ve benimle tanıştığında son 10 yıldır tek yaptığı şeyin steroid kullanmak, iyileşip ve tekrar atak geçirdiğini söylemişti. Це була 19-річна дівчина. На момент, коли вона познайомилася зі мною, вона вже 10 років приймала стероїди. Вони допомагали, тобто вона виліковувалась, потім знову в неї починався псоріаз. І, тобто вона не могла вилікуватись повністю. Bu vaka aromaterapinin multidisipliner bir tedavi yöntemi olduğunu çok güzel bir örneği. Çünkü це якраз таки дуже такий чудовий приклад того, що ароматерапія є мультидисциплінарним методом лікування. Buradaki vakamız psikolojik danışman tarafından psikoterapi, hipnoterapi aldı. Ardından diyetisyen tarafından beslenmesi düzenlendi. Ve hekimle, benim işbirliğimle, vücuduna özel hazırladığımız karışımlarla yaklaşık 6 ay вигодуно топарлієбільдик астана. Ми працювали 6 місяців разом з психотерапевтом. Тобто вона відвідувала психотерапевта, гіпнотерапію, дієтолог підготував їй спеціальну дієту, а також з консультації зі мною я підготувала спеціальні суміші ароматерапічні та лікарам за 6 місяців дали чудовий результат одужання. Bunun en güzel tarafı da biz yaklaşık ben bu fotoğrafları gelmeden bir hafta önce istedim hastada. Bir yıl oldu hasta iyileşeli ve biz bir yıldır bir kez bile atak geçirmedik. Çünkü kişi iyileşmeyi kendi içinde buldu ve kendi kendini nasıl tedavi edebileceğini öğrendi. Найчудовішою, скажімо, стороною цього пацієнта і цієї ситуації є те, що я попросила ці фотографії за декілька тижнів до того, як я поїхала сюди. Вже цілий рік пройшов з моменту, як хвора вилікувалася, за цей рік не було нових нападів, скажімо, нових ситуацій псоріазу, і хвора сама навчилася вже себе лікувати, тобто її стан повністю стабілізувався. Biz sadece tıbbi durumlara müdahale etmiyoruz. Aynı zamanda kozmetik ve güzellikte de gerçekten çok ciddi yollar kat ediyoruz. Şimdi sizinle birkaç kozmetik alanında yaptığım ürünlerin öncesi ve sonrası fotoğraflarını paylaşacağım. Однак ми займаємося не лише лікуванням хворих, також дуже чудові результати в нас в косметології та дермокосметології. Ботокс етки. Ботокс ефект. Леки тедавілери. Також лікування пігментних п'ятен. Яра ізлери. Şramif. Ve saç çıkarma, saç dökülme alanında çok ciddi, tabii ki %100 değil ama benim kendi uygulamalarımda %90'a varan başarılı sonuçlar elde ettiğim güzel bir uygulamalardır. А також випадіння волосся в цих всіх випадках. Звісно, я не можу сказати, що ми досягли 100% результату, однак 90% дійсно досягаємо. Ben bu aromaterapi yolculuğunu Artdoil markasıyla başladım. Artdoil markası bir Türk markasıdır ve sahibi eczacı Hülya Kayhan'dı. Я почала працювати з ароматерапією з маркою Artdoil. Це турецька марка. Є власниця їх Юлія Кайхан.
Yağların tıbbi olarak kullanabilmemiz için her yağ tıbbi olarak kullanamıyoruz. Belirli özelliklere sahip olması lazım. Звісно, не кожне масло може використовуватися в медицині. Воно має мати, звісно, деякі певні характеристики. Hülya Kayhan'ın yağları yani Arte Hülde çeşitli sertifikalarla benim kullanmayı tercih ettiğim ve kullanabileceğim yağlardan bir tanesidir ve en önemlisidir. Я найчастіше використовую масла Hülya Kayhan, тому що вони мають різноманітні необхідні сертифікати, а також ми отримуємо гарні результати. Biz Türkiye'de bunların hepsini hekim reçetesiyle yapıyoruz. Hekimlerle işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Benim eczanemdeki reçetelerin sadece onda biri bu. Kayıt altına aldığımız için de sizinle burada paylaşmak istedim. Ми працюємо в співпраці з лікарем, тобто лікарі виписують рецепти, і за рецептами ми вже в аптеці. Ви можете побачити лише маленьку частинку цих рецептів на екрані. Мені хотілося з вами поділитися. Aromaterapi başladığım günden beri benim hayatımın her tarafında. Eczanemde hastalarımı difüzörle gün boyu farklı aromaterapi yağları kullanarak mutlarını değiştirmeye, onları daha iyi hissetmeye sağlıyorum. Kendim yağ yapıyorum, kendim şifa buluyorum. Hastalarıma yapıyorum, hastalarım şifa buluyor. З моменту, коли я познайомилась з ароматерапією, моє життя змінилося, моя аптека змінилася, тому що я намагаюся і хворим допомогти, готую суміші, обираю необхідне масло і таким чином можу сказати, що і сама я зцілююсь, і це робить моє життя більш щасливим. Ароматерапія кишіє özeldir. Bizim bu hazırladığımız her ürün her vakaya özgü, her hastaya özgü olarak hazırlanır ve aromaterapi ürünleri de kişiye özel yenileyebiliyoruz. Örneğin bu slaytta gördüğünüz ürünler aromaterapi ürünlerinin sadece küçük bir kısmı. Я хочу сказати, що ароматерапія – це така сфера, де ми підбираємо вже відповідно до окремого хворого, адаптуємо до його проблем вже необхідний препарат. І потрібно сказати, готуємо суміші, однак навіть готові препарати ми можемо змінювати, щось додавати відповідно до потреб хворого. Буде саліджі. Bizim için en kıymetli olanlardan bir tanesini anlatmak istiyorum size. Adı Flymix. Я хочу розказати лише про один дуже цінний для нас препарат. Він називається Flymix. Neden kıymetli? Çünkü bu artan grip vakaları, özellikle bu dönemki artan koronavirüs vakalarında uçucu yağlar bizim için çok kıymetli. Çünkü henüz uçucu yağlara direnç geliştirmiş herhangi bir bakteri söz konusu değildi. Чому саме Flymix? Тому що я хочу підкреслити цінність ефірних олій, особливо зараз, коли в нас так багато говорять про коронавірус, що жодні бактерії ще не мають опору справжнього до ефірних олій. İçerisinde papatya hidratı içerisinde 6 tane uçucu yağ birleşmesiyle oluşan sabit bir karışım. Це суміш, в якій знаходиться гідрат ромашки, а також три види ефірних олій. Biz bunları kreşe başlayan çocuklarda bakteri, virüs ve bitten korunmak, toplu alanlarda yaşayanları gribe karşı korumak ve en önemlisi seyahatlerde içerisine patchouli yağını ekleyerek influenza A'dan korumak ki bunun için yapılmış çalışmayı PubMed'den altta gösterdim. Bunun dışında koronavirüs için kendim bunu kişiye özel geliştirebildiğini söylemiştim. Ben seyahate çıkarken bu benim kendi Flymix'im. İçerisine selvi de ekledim geldim. Kişiye özel her zaman değiştirilebilir bir üründür ve gerçekten çok daha farklı özellikleri vardır. Paylaşacağım şimdi sizinle. Я хочу сказати, як його можна використовувати. Перш за все, для дітей, скажімо, у дитячих садках, там, де діти знаходяться разом, в інших місцях сукупного проживання чи місце заходження людей. Також, наприклад, в подорожах. В місцях, де коли потрібно захиститися від грипу, від вірусних захворювань. Більш того, його можна адаптувати до власних потреб. Скажімо, я додаю масло кипариса і беру з собою в подорожі, таким чином захищаючись від вірусів. Бу Flymix'imizde biz yapacağımız tek şey çalkalayıp tepeden aşağı sıkmak. Bu sayede hem grip virüs bakterilerden korunuyoruz. Hem de etrafımızda negatif iyon alanı oluşturarak bakterilerin yaşayacağı alanı aza indiriyoruz ve modumuzu yükseltiyoruz. Що потрібно зробити, це просто його струшну взбовтати і також набризкати на себе з голови до ніг. Таким чином ми і захищаємося від різноманітних вірусів, включаючи вірус грипу. Окрім того, ми створюємо негативні іони в середовищі, таким чином запобігаючи розвитку бактерій, а також підвищуємо нашу енергетику.
koku. Merak eden varsa arada hem kokusunu hem de nasıl kullanıldığını keyifle gösterebilirim. Якщо хтось хоче понюхати або набризкатись, я з радістю вам продемонструю. Size Hülya Hanım'ın Türkiye'de verdiği eğitimlerden bahsetmiştim. Kendisi Londra'da aromaterapi eğitimlerini tamamlayıp Türkiye'ye döndü. Ve yaklaşık 3-4 yılda binlerce sağlık mensubuna eğitimlerini verdi. Я трошки раніше розповіла про те, що я відвідувала освітні семінари пані Хуюлі. Вона сама закінчила університет в Лондоні, вона навчалася там ароматерапії і потім повернулася в Туреччину і за 3-4 роки провела вже десь сотні освітніх семінарів. Ben de Antalya'daki eğitimlerin organizasyonunu yapıyorum ve bu fotoğrafta da bizim eğitimlerimizin katılan kişi sayısını görüyorsunuz çünkü çok ciddi yoğun bir talep söz konusu. Я теж приймаю участь в організації цих семінарів, які проходять в Анталії, і хочу вам продемонструвати деякі світлини. Ви можете побачити, що дійсно в Туреччині зараз є серйозний попит і дуже велика зацікавленість ароматерапією. Ароматерапія bir tutku. Ben başladığım günden beri aromaterapiden başka gözüm bir şey görmüyor. Umarım bir gün bu tutku sizi de sarar diyorum. Çünkü dillendiremediğim birçok şeyi o zaman daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Я хочу сказати, що ароматерапія – це справжня пристрасть, і з того моменту, то як вона війшла в моє життя змінилося, я почуваю себе більш щасливою, я вже, мене не цікавить щось інше більше, ніж ароматерапія. Я впевнена, що якщо ви ближче ознайомитесь з нею, з цією сферою, то з вами відбудеться те саме. Sizinle burada iletişim bilgilerimi paylaştım. Aromaterapiye dair, art terapiye dair sormak istediğiniz ne varsa seve seve yanıtlarım. Ви можете побачити мої дані, якщо у вас будуть якісь питання по ароматерапії, я завжди готова з вами зв'язатися і поспілкуватися. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. І хочу подякувати за те, що ви уважно мене слухали.